Комунальники замінюють лампи вуличного освітлення. У місті виявлені проблемні ділянки вздовж дороги по вулиці Приморській та будівельників. Зі слів директора підприємства, комунальники також замінили лампи та декоративне підсвічування в скверах міста. Працюють наразі над ремонтом мережі в Турецькому сквері. Десь 50% всіх скверів були в такому непрацюючому стані. Наразі ми цю ситуацію виравнюємо так, щоб було світло, все працювало. Турецький сквер залишився, бо тут обрив кабеля, і думаю, що через такий час ми його полагодимо. В планах комунальників заміна старих ламп прожарювання на сучасні світлодіодні. Нові світильники мають встановити по вулиці Приморській, Горбатко та Мізу. Роботи здійснюються в межах програми енергоефективності. Наразі ми працюємо з ЖКХ. ЖКХ буде закупати 132 світильники, які підуть на Міз і на Приморську, Горбатко. По білярам 99% працює все. Біляри будинка, по січавці ситуація трохи складніша. Там у нас є безвідчет. Роботи виконуються за кошти підприємства та бюджету міста.